Заборонити публічне використання російськомовного культурного продукту. Такий проєкт рішення ухвалили депутати на черговому засіданні міської ради. Більше розкаже моя колега. Ні російськомовному культурному продукту. В ратуші ухвалили рішення про мораторій на використання музики, фільмів, книг та інших видів поширення російської мови. Цей проєкт рішення, він є про те, що ми маємо зараз боронити країну не тільки на полі бою, але й так само в наших містах, які знаходяться далеко за зоною бойових активних бойових дій. За проголосував 31 народний обранець. За 31 рішення прийнято. Дякую всім. Така заборона стосуватиметься всіх громадських закладів міста, каже ініціатор проєкту, депутат Чернівецької міської ради Тарас Прокоп. Проголосували за те, щоб ввести мораторій на використання російськомовного культурного продукту в публічному просторі міста Чернівців. Це стосується всіх публічних закладів, комунальних, некомунальних, всіх сфер господарювань. Цим рішенням ми хочемо ще раз, скажімо, підняти хвилю того, що не важливо не тільки боронити країну, скажімо, на фронтах, але й важливо її обороняти в культурному плані. Водночас депутат визнає, що покарати за використання російської мови нікого не зможуть. Ми фактично не можемо вводити штрафи чи якісь інші санкції за недотримання даного рішення. Тому наразі ми користуємося тими законодавчими нормами, які є прийняті на загальнонаціональному рівні. Відповідно, фактично, за дотриманням цієї норми може стежити патрульна поліція. До слова, раніше депутат Тарас Прокоп виступав з ініціативою створення креативного простору замість популярного речового ринку по вулиці Зеленій. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.